Усе було встелено вибитим склом. Це наслідки передноворічного обстрілу Києва. Уламки збитої ракети значно пошкодили корпуси Національного університету імені Тараса Шевченка. Ніхто не постраждав, але будівлі залишилися без вікон. Наслідки прибирають ще від 31 грудня. І деталі розпитаємо в кореспондентки 5-го Лідії Середюк. Вона на місці події. А Лідо, які руйнування, наскільки суттєві і скільки людей долають наслідки? Катю, біля виставкового кампусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка зараз доволі гучно, бо тут біля кількох приміщень можна чути, як прибирають уламки скла, якими було все встелено і всередині, і зовні, як кажуть очевидці. Отож, зараз головне завдання – це все прибрати. Паралельно, позаду мене ви можете бачити ще й такі рами від вікон. Їх демонтували, бо можуть бути вони зараз аварійними. Отакі от наслідки передноворічного обстрілу росіян. Епіцентр вибуху був між двома корпусами університету. Уламок збитої ракети впав прямо на спортивний майданчик, чим суттєво пошкодив огорожу, а власне вже вибухова хвиля повибивала вікна у 13 будівлях університету. Отож, про деталі обстрілу давайте послухаємо ректора. Пішло на спортивний комплекс, основна вибухова хвиля, і пішла в сторону. Три корпуси підряд факультетів, які стоять тут, два корпуси, які стоять ось з того боку, ще в сторону пішло загалом 13 споруд різного рівня, так, факультетів та інститутів, студмістечка університету, вони зазнали різного, знову ж таки, рівня ушкодження. Почались перші роботи ще в суботу. Ну, а вже вчора, в неділю, тут був мурашник, тому що відгукнулися і працівники, і працівниці, і випускники, і випускниці, студенти, студентки, хто мав можливість. Ми вже вчора почали тут. Вчора було набагато гірше все це виглядало. Отож, дійсно, зараз біля університетських корпусів дуже багато людей і уламків ще доволі багато, хоча працюють із самого 31 грудня. Буквально за кілька годин після завершення тривоги сюди прийшли і викладачі, і студенти, і навіть випускники. Дуже багато людей долучилися до прибирання, і, власне, вони сьогодні з таким бойовим духом і дуже оптимістично налаштовані все поприбирати і відновити, і навіть зробити кращим, ніж було раніше. Я пропоную послухати тих, хто вирішили долучитися до допомоги. Я ще 31 грудня був тут, і десь через 3-4 години після вибуху, і бачив на свої очі. Нас багато. Ми відбудуємо, дійсно, ми відбудуємо. І всі люди дуже такі, війна нас сплатила. Ми приїхали і ось так зранку вже в кабінеті поприбирали. І тепер долучилися вже сюди, тому що, бачите, скільки скла, його треба все це треба прибрати. Дуже багато вже, ну, всередині зробили. Тобто, що на вулиці залучилось. Всередині ж теж там все було у склі, все було, такий вигляд мало. Тобто, я хоч і небагато тут, ну, в самому корпусі провчився через те, що там карантин і все таке, але, ну, все одно якось таке місце вже скоро закінчує, але, ну, все одно якось хочеться, щоб, не хочеться, щоб таке відбувалося. Найбільше постраждали саме корпуси, які були неподалік від епіцентру вибуху, де була вибухова хвиля найбільшою. В одному із корпусів доведеться навіть зливати воду із батарей, бо там величезні скляні вікна пошкоджено, і засклити їх до настання морозів, які можуть бути з дня на день, не вдасться. І крім того, зазначив ректор, що такі типи вікон навіть зараз в Україні не виготовляють, бо завод також є зруйнованим. Там, де можна затулити вікна фанерою, цим зараз і займаються, бо треба це робити якомога швидше, адже зараз зима, і от, власне, цими днями теплими зараз користуються працівники, щоб якомога швидше все прибрати. Оцінювати збитки поки не беруться, але ректор зазначив, що зараз найбільші наслідки атаки з боку ворога, бо навіть попередня, яка була 10 жовтня, вона не така була масштабна, тож зараз головне все прибрати, і вже потім будуть оцінювати збитки, які будуть значно більшими.
Утім, керівництво університету вже звернулося до Кабміну з тим, аби допомогти у фінансуванні, аби відновити усі корпуси. І також закликали долучатися благодійників, бо сума буде немаленькою. Катю. Дякую тобі дуже, Лідо. Лідія Сердюк, наша кореспондентка, і розповідала нам про таку своєрідну толоку постракетну. Йдеться про район виставкового центру і корпус від Київського університету імені Тараса Шевченка, який постраждав від передноворічної ще ракетної атаки. Йдеться про день 31 грудня. І от студенти, викладачі, випускники всі намагаються якнайшвидше полагодити і прибрати це від наслідків ракетного удару, щоб у випадку настання різкого морозу все було вже максимально підготовлено.